lang. Чинити один із лондрій. У мене була така проблема. У мене була така проблема одного разу, що я, що в мене пропали маски. Тобто я не можу використовувати маски з TikTok-у. Я їх просто не бачу. Я не бачу, коли людина знімає маски TikTok-у. Ну, чи то на ній маска є, чи нема, знаєте, там не запише маски. Коли я заходжу з іншого аккаунту, мені показує. А з цього не показує. І я можу використовувати маску в TikTok, тільки якщо я зайду через інший аккаунт, перейду по масці, скину цей ефект собі, і тобто тоді я зможу її використати. І то, я, якщо я її збережу в збережених, тоді тільки я її зможу використовувати. Thank you, baby, thank you. Thank you, thank you. А якщо я цього не зроблю, ніяк не зможу використовувати. І я писала в підтримку. У мене, тобто, я була пряма людина, котра працювала тут, котра я, ну, могла, так сказати, допомогти чимось совєтом. Ну, чи що, чи як. І вона каже, не можу допомогти, тому що бувають різні ситуації на різних аккаунтах. Тут все дуже заплутано. Того в тебе може на цьому аккаунті ніколи не буде видно скрині, а може все зафікситься. А може все й мене. Отак. Я все прослушала. Андрій, пока. Для кого? Я що, краще б я з Рокі поговорила, чесно. Краще б я з Рокі поговорила, він би мене і тут більше слухав. No, only lives here, guys. Only lives in TikTok. Поговори. От поговорю, Рокі, сідайте. Привіт, хунта. Hello. Я останній тиждень, напевно, я не роблю зарядку зранку. Я роблю зарядку перед сном. Це взагалі нормально робити зарядку перед сном? Вже цілий тиждень. Yes, but I have Italian time back to the beat. I have Italian time. Now, lips only in TikTok. Хунт, як тобі справа? Hello. Какая серія? Я на 11-му сезоні. 11-й сезон. 5-та серія. Тобто я вже... Yes, I'm living in Italy. 6 months, like I'm living. Наїлася? Я також перед стрімом смачно поїла. Смачненько. Hello, Philippines. 10-й сезон. Ну, чесно. Коли рік пішов, мені стало трішки скучнувати. Ну, типу, я почала сумувати спочатку, коли почали йти оці головні герої всі потрішки.